Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе. У нас є ще одна заява по Криму, ти не повіриш. Всі розговорилися про Крим, і вже і Ентоні Блінкен, державний секретар США, головний дипломат американський, теж був, напевно, змушений відповідати на питання журналістів. От Financial Times розворушили всіх своїм інтерв'ю з Сибігою, і вже всіх питають, а ви що думаєте? А ще ви від президента до Бразилії, до Ентоні Блінкена всі змушені коментувати це питання. Що Блінкен відповів? Каже, Україна демократична країна, і Володимир Зеленський, президент України, несе відповідальність за керівництво країною. Але він також має бути відкритим до волі українців. Ну, така відповідь. Тобто Зеленський має враховувати у питанні звільнення Криму позицію суспільства, думку українців. Ну, ми знаємо, що соціологія свідчить про те, що абсолютна більшість українців підтримує повне звільнення наших територій, включно з Кримом. Тобто рівень підтримки саме звільнення Криму, він дуже високий. Як і Донеччини, і Луганщини. Тому тут йти проти волі суспільства якраз президент не може і не має права. І очевидно, що Блінкен мав на увазі саме це, що ну тут президент, як в будь-якій демократичній країні, має рахуватися з думкою суспільства. Яким способом Крим звільняти справді? Чи дійсно це робити прямою військовою операцією? Чи все-таки намагатися виснажити там ворога, відрізати його від логістичних шляхів і таким чином схилити до виходу більш такого, скажімо так, добровільно-примусового? Ну, це вже якби дійсно інше питання. Ну, справді, ми бачимо, що дійсно останні соціологічні дослідження, їх було багато, так, про війну в Україні, про те, як ставляться українці до війни в Україні, що думають про її закінчення, таке інше. Була однозначна відповідь стосовно звільнення всіх наших тимчасово окупованих територій. Абсолютна більшість українців, а це насправді, якщо я не помиляюся, близько 90-92% розуміють і хочуть, аби Україна звільнила абсолютно всі тимчасово окуповані території України. Ну і крім того, також щодо дійсно дипломатії і щодо того, як звільняти Крим, завжди були ці розмови від самого початку повномасштабного вторгнення. Якщо раніше це була така зовсім червона лінія, яку ніхто не хотів перетинати, то зараз ми бачимо, що і Бувовна постійно відбувається в Криму, і Кримський міст там взривався, і ще щось відбувається. І дійсно Росія абсолютно і повністю використовує Крим як такий плацдарм для будь-яких своїх дій. Тому звільнення Криму надзвичайно важливе. До речі, про звільнення Криму також і говорив нещодавно Бен Ходжес. Так, він казав про те, що, мовляв, доки Україна не звільнить Крим, доти не буде спокою, тому що це буде і стосовно економічних проблем, тому що Росія може блокувати, наприклад, порти. І також Крим це може бути таким плацдармом для постійних нових конфліктів, для постійних нових військових дій. Тому дуже важливо для України звільнити Крим. І також один із ключових таких речей для звільнення Криму це є далекобійна зброя. І знову ж таки, Ходжес, наприклад, наголошував на тих ж ракетах Атакамс, які можуть так працювати на відстані до 300 кілометрів, тобто потенційно захопити всю територію тимчасово окупованого півострова. Дійсно, справді бачимо, що від дипломатії ніхто не відмовляється, але завжди йшла мова про те, що, мовляв, дипломатія може бути лише там в тому випадку, якщо тобто так не може бути ніякої дипломатії, якщо відбуваються ті дії, які зараз відбуваються, як росіяни себе ведуть, і явно дають зрозуміти, що з Криму вони поки забиратися не збираються. І все, що на що ми можемо сподіватися, так це тільки на сили оборони України. І точно, коли будуть вони відрізані від всіх своїх логістичних шляхів, коли українці дійсно як так підійдуть в притул, то їй вже буде якось і по-іншому розгортатися ця ситуація. Однак насправді розуміємо, що поки неможливо точно спрогнозувати, що саме, яким шляхом буде звільнений Крим. Однак точно знаємо, що він обов'язково буде звільнений, тому що це завдання номер один для наших сил оборон. Про це говорять Володимир Зеленський, Олексій Данілов та всі інші так наші високопосадовці абсолютно на всіх міжнародних площадках. У нас є, власне кажучи, декілька новин, пов'язаних із майбутнім контрнаступом, і то гучних новин. Почнемо із приємного, із нових фото наших навчань українських військових у Великій Британії. Міністерство оборони Великої Британії поділилося цими фото свіжими, як наші штурмовики, військові готуються там. Загалом вже заявлено, що підготувалися у Великій Британії до наступальних дій, до нового етапу війни 10 тисяч українських
українських військових, і в наміри англійців, Великої Британії, власне, британців, полягають в тому, щоб загалом 20 тисяч підготувати наших військових до кінця цього року. Ну, до кінця року це довший період, ніж нам необхідний для розгортання контрнаступу. Ми збираємося починати цей контрнаступ швидше, навесні ще навесні. І от у соцмережах з'явилися злиті документи. Хтось викинув документи, які свідчать про певні деталі підготовки України до контрнаступу. Це станом на 1 березня документи. І стосуються вони звітів американських різноманітних відомств оборонних після візиту Марка Мілі, голови Об'єднаного комітету штабів США, до Європи. На німецькі, власне, військові бази завітав Марк Мілі, зустрівся там з військовим керівництвом європейським, і потім і зустрічі з Залужним були, ми знаємо, на території Польщі. І ось з'явилися у соцмережах документи, певні звіти з деталями того, наскільки українська армія готова до контрнаступу і скільки необхідно боєприпасів поставити до тих же хаймерсів, до іншої західної зброї, а також найцікавіше, найважливіше, наскільки готується наших військових бути залученими у наступальні дії. Ну от, принаймні, повідомляє The New York Times, які вивчили ці документи і цитують їх. Ми можемо, власне, цю публікацію зараз побачити, показати. От злито плани, українські плани на війну, які, от, власне кажучи, вказують і на дані Пентагону стосовно цього наступу. І ось, власне, в цьому тексті йдеться про те, що Україна готує 12 бойових бригад, 12 бойових бригад для наступу. З них просто зараз формується 9, тобто в процесі тренувань. І з цих 9 бригад 6 будуть готові до 31 березня, а решта до 30 квітня. Тобто на кінець квітня 9 бригад мають бути повністю готові. Кожна бригада, за оцінками аналітиків, налічує до 5 тисяч солдатів. Тобто, в принципі, ці 12 бригад – це від 50 до 60 тисяч людей, які от готуються до наступальних дій на різних територіях Європи, так, на різних полігонах, в різних країнах відбуваються ці навчання. Кажуть, власне кажучи, у Нью-Йорк Таймс, що витік цих документів – це перший такий прорив російської розвідки, який став надбанням широкої громадськості. Тобто документи не просто отримали там росіяни, а злили їх для загального доступу. Хоча сумніваються, чи всі дані в цих документах достовірні, адже там йдеться про завищені втрати України, української сторони і занижені втрати російської сторони. Явно там пише про те, що росіяни втратили там, скажімо, 17 тисяч військових вбитими, а Україна 71 тисячу, що явно не відповідає дійсності, навіть оцінки там того ж Марка Міллі, інших там британських інституцій, Міністерства оборони. Бен Волес коментував цю тему. Не свідчить зовсім про протилежне, що росіяни в рази більше втратили військових на фронті, ніж українці. Тому частина цих документів, як пишуть аналітики The New York Times, виглядає автентично, інша може бути відкоригована, викривлена, ну, для того, щоб вкинути певну дезінформацію на широкий загал, щоб, наприклад, показати, що Україна втратила більше, ніж Росія. Це вже явна робота росіян і втручання у ці документи. Але, тим не менше, увагу привернули ці папери, ці документи і дані, які в них опубліковані. Ти знаєш, не лише New York Times вийшли з таким матеріалом, а також CNN опублікували свій матеріал стосовно контрнаступу, і там також є доволі цікаві моменти. Вони не особливо не прогнозують, що саме може трапитися, тобто нічого не стверджують, але на основі якогось аналізу і там, наприклад, слів Кирила Буданова кажуть, от що наступне. Витримайте шторм, визначіть ворога, а потім завдайте удару у відповідь. Саме так видання починає свій матеріал і називає це мантрою українських військових, яку зараз повторюють високопосадовці, власне, США та НАТО. Кажуть CNN, що Україна поки що не визначила напрямок чи напрямки, так, саме контрнаступу в майбутньому. Однак, спираючись на слова керівника ГУР Кирила Буданова,
видання називає контрнаступ вирішальною битвою цієї війни, до якої йде активна підготовка. Звісно, що ймовірно мова йде не про одну битву, а про серію битв, так, про серію контрнаступів. Але каже видання, що цікава така цитата до минулої нашої розмови. Передбачення дурна справа. Найближчими тижнями буде багато блефу та дезінформації про наміри, але підготовка йде повним ходом. Також тут CNN розповідає про основні елементи підготовки, зокрема розповідають про наших військових, про ту техніку, яка зараз до нас йде, так, про те, як наші військові закінчують навчання. І от що це все дійсно свідчить про те, що така тривала підготовка, яка була дійсно довгий період часу, завершується і зовсім скоро Україна зможе перейти до дій. Стосовно напрямків південь чи схід, такий підзаголовок у CNN, наразі аналітики також не намагаються навіть припустити, що може трапитися. Зокрема, згадують попередні наші контрнаступи про Харківщину, де так була абсолютна інформаційна тиша, ніхто не знав, що буде відбуватися. От тому тут прогнозувати марна справа. Однак при цьому багато аналітики, військових експертів американських, так, зазначають, що навряд Україна атакуватиме на одному напрямку, і ймовірно, це буде один або більше для того, аби розтягнути російські війська, так, і для того, аби їм було складніше оборонятися. Однак тут варто нагадати слова нашого Олексія Данілова про те, що, мовляв, лише про контрнаступ знають 5 осіб. Це дуже вузьке коло осіб. Ймовірно, мовиться про головкомандувача, так, про керівника розвідки, так, і, власне, про Данілова та інших таких високопосадовців. І більше ніхто не може знати точних планів України, що буде відбуватися, де ми будемо наступати. Просить очікувати і слідкувати за новинами, за подіями. Обов'язково про все дізнаємося першими.